Для багатьох з нас повномасштабний напад Росії у 2022 році був несподіванкою. Проте для журналіста та публіциста Айдера Мождабаєва велика війна була очікуваною. Айдер багато років досліджує тенденції російського імперіалізму і відзначає, важливим було відбити перші атаки на столицю. Знав, що напад буде, і що напад буде повномасштабний, тотальний з усіх можливих боків. І, в принципі, так, як я собі це уявляв, воно так і сталося 24 лютого 2022 року. Пропаганда, в першу чергу, вона вже була налаштована таким чином, що нічого, крім Великої війни, не могло відбутися. І ось воно сталося, і ці перші місяці, вони, і навіть дні, не місяці, вони показали, що в Україні достатньо людей, які це розуміли, які до цього готувалися, маю на увазі в першу чергу військових, і віддаю шану тим, хто відбив цю атаку брутальну, в першу чергу на Київ. Попри очікування Кремля і прогнози міжнародної спільноти, саме українське суспільство показало героїчний спротив. Айдер, згадуючи черги до військкоматів, наголошує, ті, хто ніколи не були у війську, пліч-опліч з військовослужбовцями створили прецедент, який не очікував побачити світ. Багато хто у світі не вірив у те, що Україна може чинити спротив, що і військо, і суспільство до цього готові, але виявилося, що так, в першу чергу військові, які пішли відразу добровольці, які не були військовими, пішли воювати, і суспільство теж згуртувалося, і досі вже більш ніж 4 роки дає відсіч країні, якщо її можна назвати країною, ці ракові пухлині, яка на нас напала, і це абсолютно безпрецедентно. Суспільство не залишилось байдужим і в тилу. Волонтерський рух з початку повномасштабної війни не послабшав. Айдер, який і сам є частиною руху, наголошує, волонтерство як в Україні, так і за кордоном стало більш організованим, системним та масштабним. Діяльність волонтерів, благодійників, закордонних наших друзів, як на державному рівні, так і на рівні людському, що всі мої знайомі там за кордоном, вони робили все, на що були спроможні, щоб максимальну кількість допомоги, в першу чергу військовій, передати Україні. Це були приціли, спочатку шоломи, бронежилети, а потім деякі мої друзі навіть стали виробляти дрони, відкрили такі підприємства, які зараз дуже великі вже, і в тому числі на яких тримається захист України на лінії фронту. Щоправда, війна розпочалась не в 2022 році, а в 2014-му з окупації Криму, яка й по сьогодні супроводжується утисками та репресіями на півострові. Проте кримський татарин Айдер переконаний, повномасштабне вторгнення лише прискорило процес звільнення тимчасово окупованого Криму. Це все одно сталося. Якщо це сталося зараз, то кінець Росії ближче, ніж ми думали, і звільнення Криму, воно відбудеться швидше через те, що росіяни не втрималися і вдалися до такого брутального нападу. Це я не жартую, це не було там, звісно, жодною там ознакою того, що я задоволений таким ходом подій, але це була моя така думка, що історія прискорюється. Ну, а разом із тим прискорюються всі процеси, в тому числі повернення Криму до України і те, що, як я кажу, російський рейх буде зруйнований. Але фіналом цього буде точно повернення до Криму. Бо там, як Севіль Мусаєва сказала, це ще 14 року,
із Криму все почалося, і в Криму все закінчиться. Це просто логіка. І Росія не може співіснувати з рештою світу. Тому або світ буде знищений, в що я не вірю, або буде знищена Росія. Десятиліттями російська пропаганда намагалась розсварити українців та корінні народи Криму, створювала міфи та розпалювала шовіністичні настрої. Проте кримськотатарський народ, як і в 2014-му, тоді під парламентом Криму, так і зараз у боротьбі стоїть пліч-опліч з рештою українців. Айдер наголошує, російська агресія, попри очікування Кремля, не посіяла розбрат, а лише об'єднала всю Україну. Крим має стати частиною України із кримськотатарським серцем. Із серцем Кремли, точніше, так правильніше, я вважаю, називати наш народ, щоб не плутали ні з ким іншим. І всі мої друзі, до речі, це теж знають, і вони всі хочуть, щоб Крим був перлиною України, щоб у Криму вони туди приїжджали і бачили те, що там щасливий і вільний, і є хазяїном своєї землі корінний кримський народ, який ніколи не зраджував Україну, і який завжди був опорою України на цьому півострові. Кримський народ давно самовизначився, що він хоче жити у складі України і мати, і відроджуватися, бо ми не встигли, насправді, за роки незалежності до окупації, ми не встигли відновити мову, відновити те, що ми хотіли, чого ми гідні, і чого гідна вся Україна. А ми, кримці, це дуже добре знаємо, як і українці, що це таке, коли тебе не тільки фізично, а й морально вбивають, коли тебе позбавляють того права на батьківщину, на мову і на все решта, що відрізняє людей від натовпа, який у нас зараз перебуває на окупованих територіях, і який не залишив спроб знищити Україну, але їм це точно не вдасться. І завдяки розумінню того, що тільки єдність українців, кримців і всіх взагалі людей України, незалежно від етнічного походження, тільки вона переможе. І зараз українці – це не лише етнос, це ще й більше за етнос. Це насправді найвища форма існування нації. Це коли вона стає не тільки етнічною, а ще й політичною, ментальною. І це об'єднує крутіше за будь-що насправді.